Всем привет, всем добрый день. Хоч у нас уже вечір, вже майже 8 година. Я виходжу на вулицю у магазин по спрайт. Я хочу спрайта зробити мохіто. Зараз мене буде не видно. Ось ось спрайт. Йду, капець, 1,5 літра спрайта коштує 45 гривень. 45 на хвилиночку. 45. Та ладно. Зараз прийду і зроблю мохіто без льоду. Потреба лід наморозити. А в мене ніяк не дійдуть руки просто залити води, щоб воно просто замерзло. Так що йду. Я вже вдома і зараз буду робити мохіто. О, і ще я перевдягнула і зараз хочу вийти на вулицю. Чуть чистий посуд не упав. Так, беру ось таку чашку здорову. У мене вона двох видів. Отака, це ту, що я нарвала. І зараз я цієї. Так. Наливаю. Я взагалі люблю багато м'яти. Тим паче, що я її нарвала безкоштовно, чому б і не... не багато. Це якийсь поганенький. І зараз вам покажу. І отака от довгенька. Також дуже пахуча. Далі беру такий сироп лайму. І наливаю. У мене немає лимону і лайма. Це таке щось. Мохіто не до мохіто. Тому я візьму апельсин. Він трішки підсох, але нічого страшного. І все, зараз може трошечки його пожмякаю, щоб, звісно, щоб ідеально лайм або лимон. І цей, і лід. Але бачите, в мене ось ця формочка. Треба просто залити і все. І наливаю спрайт. Опа, зараз буду куштувати. Бачите, багато м'яти. Смачно. Все, побігла на вулицю. Цю м'ятку залишу. Всім доброго раночку. Я зараз буду вже фарбуватися, іти на практику. Потім з практики я йду додому збирати речі. І сьогодні я їду в Вільногірськ до своєї мами і сестрички. Це що таке? Так що потрібно вже збиратись і... Я вже декілька днів назад помітила Ясна. О, тут навіть написано, що мої ясна якісь дуже сильно червоні, і отут от вище зуба на ясні. Вони прям таке червоне, відкрита рана. І якось влітку, якщо пам'ятаєте, я знімала влог, де я розповідала про свій стан своїх зуб. І я приймала метроген дента, і мені допомогло. 2 неділі я ним користувалась, вранці і ввечері. І вчора ввечері я намазала і лягла спати. Тобто ввечері я так уже поїм, все зроблю і мажу, лягаю спати. Тому що коли ним намазуєш ясно, то не можна нічого не їсти, не пити 15-20 хвилин. Сьогодні зранку я ще нічого не їла і не пила. І вирішила, що я вже ним намажу зараз. Зберуся і піду на практику.
з собою візьму чай і там собі заварю чай. І чи якогось бутерброда, чи якусь булочку вже там з'їм. Якраз воно так і вийде 15-20 хвилин. О, і ще на наступному тижні я йду до стоматолога. Це також, чому я вирішила помазати свої ясна, бо вона б мені щось би говорила, що чому ти не слідкуєш своїми яснами, ти не бачиш, що вони в тебе червоні, так не повинно бути. У нас сьогодні вже перший день літа, 1 червня, всіх зі святом, вчора був останній дзвоник. Також всіх вітаю з останнім дзвоником, хто закінчив школу в цьому році, хто клас якийсь закінчив, всіх вітаю з вас із канікулами. Хто закінчив 11 клас, то звісно, що удачки вам, просто великої-великої удачі вам на здачі НМТ. І також ті, хто здають в цьому році, всім також великої удачі. Це просто мега-супер-пупер жахлива ситуація, тому що я думала, що автобус буде о 4-й годині, але ні. Я заходжу подивитися, коли буде маршруточка. Заходжу я дивитися о 13.25, дивлюсь, в 13.30 маршрутка. Я запізнилась. Запізнилась на 3 хвилини. Щоб розуміли, я була на практиці. Мої речі стоять, або хтось зупиниться з машин, з автостопу і мене відвезуть. Або там якийсь тільки що автобус поїхав, можливо, буде їхати на 5 хатки. Але я просто в шоці. Все, я вже в 5 хатках. Їхав ще один автобус, але я його не знайшла в інтернеті. Напевно, на нього вже просто білетів не було. Все, іду. Дуже хочу сильно пити. Сьогодні в нас жарко. Я вже в 5 хатках. Буду зараз їсти мівінку. І через хвилин 40 або півгодини буду виходити на електричку. На вулиці спекотне, жах. Всім смачного. Все, я вже їду. Ми ще поїли морозиво на вулиці, походили по парку, швидесенько пройшлись, і все, їду додому. У Вільногірську. Я вже у Вільногірську, вже дуже-дуже давно. Ми будемо зараз вечеряти. Подивіться, у Ані тут рибки живуть. Зараз їсти картоплю з м'ясцем тушеним. О, тут такий його мусі вид з вікна. Дуже красивий. Орхідейка. У нас вже наступний день, і сьогодні в п'ятницю я зі своєю мамою відвідала лікаря, гінеколога. Я була на обстежуванні, і зараз хочу з вами поділитися своїми враженнями, як це все відбувалось, чи страшно, чи ні, і так далі. Всім привіт, хто новенький на цьому каналі. Мені 17 років, і сьогодні я вперше відвідала лікаря-гінеколога. Насправді я це хотіла вже давно зробити, ну, мабуть, як з півроку тому. І мені не то, що там страшно, лячно було це зробити, але був якийсь такий страх трішечки. Але я себе заспокоювала, що це нормально, піти просто перевірити свій стан, це нормально. І сьогодні нарешті цей день настав. Я зі своєю мамою пішла до лікаря, завели мені тепер мою карту в гінекології. Тепер у мене є там карта, спочатку було трохи страшно, так як потрібно було відповідати на питання. Саме перше, що запитав мене лікар, це
який у мене цикл, чи все добре у мене з циклом. Я відповіла, що так, і спитала, скільки мені років, чи все нормально, чи немає ніяких у мене там скарг на моє здоров'я. Я сказала, що ні, почуваю себе добре, ніяких скарг немає. Спитала, скільки днів у мене йде менструація, на що я їй відповіла також. Далі, перед тим, як іти до гінеколога, вам потрібно придбати набір гінекологічний для відвідування, для обстеження. Я зайшла в, так скажемо, інший кабінет, або кімнату, так, де мене врач обстежила. І виявила не то, щоб там це якось катастрофічно, так, це у дівчат приблизно до 23 років, тобто в моєму віці це нормально, я ще не народжувала, це також нормально. Але для профілактики вона приписала мені свічки і таблетки. Зараз я вам покажу, які. У мене то якби не молочниця, вона сказала, але є виділення, які треба зробити профілактику. В цьому нічого страшного немає, але краще пролікуватися. Зараз я вам покажу, воно виписується лише за направленням лікаря. Тобто самолікування тут неможливе, я це не рекомендую, відразу говорю, просто ділюся з вами тим, чим мені, що мені призначив лікар у цьому випадку. О, це такі свічки. О, такі вони. І дві таблетки, вони йдуть в упаковці. І коли я в аптеці почула цю всю суму за ці свічки і за дві таблетки, ця сума становила 968 гривень. Це за таку профілактику. Вони сказали, що, ну, я так думаю також, що краще я зараз пролікуюсь і потім все буде нормально. Вони сказали, що це нічого страшного тут немає, це все добре. І сказала, що я молодець, так як ініціатором походу до лікаря була саме я. Дуже давно вже хотіла сходити до гінеколога, і ця дівчатка зовсім не страшно, взагалі. Можливо, це залежить від лікаря, так як у моєму випадку мені попалась дуже-дуже привітна жіночка. Я не знаю, скільки їй років, а вона дуже така... Мені здається, що вона до всіх знаходить спільну мову. Вона взяла також у мене мазок на аналіз. Через 10 днів моя мама піде до лікарні і забере той аналіз. Але я сподіваюся, що там все буде добре. Вона сказала, що в мене все просто в гарному стані, все дуже супер, що я молодець. І лікарі порадили ходити кожен рік просто для себе, якщо навіть у вас нічого не болить, якщо вас нічого не турбує, потрібно ходити до гінеколога. Я свій цей перший раз пішла. Я не жалкую, що я туди пішла. І все добре, все окей. Трішечки мені було неудобно, так знаєте, ну, перед врачем. Але я зрозуміла, що я в неї не перша і я в неї не остання. Що вона вже таких, як я, бачила тисячі. Тому в цьому нічого страшного нема. Все добре, якщо лікар добре, гарний, то все буде хорошо. Все буде добре. Отак от я поділилася з вами своїми враженнями, першими враженнями. Я дуже сильно боялась. Ну як, мені було дуже цікаво і водночас дуже страшно, бо все-таки перший раз я відвідую такого лікаря. Але як я зрозуміла після огляду, що тут взагалі немає нічого страшного. Ми з нею добре поговорили, поспілкувались. Також моя мама з нею поспілкувалась. Моя мама у неї на обліку стоїть. Тому отак от. Я сподіваюся, для вас це була корисна інформація. Я когось надихну сходити до гінеколога. Все-таки це потрібно робити. Я вважаю, що кожна дівчинка повинна ходити до гінеколога, навіть якщо у неї немає ніяких проблем, вона ні на що не скаржиться, все в неї добре.
От я якось хвилювалась, коли мені лікар сказала, що у мене все добре, все окей, типу, немає чого хвилюватись. Тоді я вже вийшла і я заспокоїлася, що все хорошо, що я просто хвилювалась і, ну, паніка не потрібна. Тепер мені потрібно пройти цей курс лікування, який я почну уже в наступному місяці. Сподіваюся, ви мене підтримаєте, тому що таке говорити для всіх, всі це побачать, всі це почують. Але я вважаю, що тут немає нічого постидного. Це звичайний лікар, звичайне обстеження, все добре. Всі повинні ходити, всі дівчатки, всі жінки повинні ходити до гінеколога. І насамперед цього потрібно, щоб ви цього хотіли самі, тому що я хотіла цього сама. І я сходила, і тепер я просто відчуваю себе добре, ще краще, ніж до того, поки я відвідала гінеколога. А ми будемо далі зараз знімати з вами влог. Потрібно зараз зробити прибирання. Вчора я вже нічого не знімала, поки туди-сюди. Сьогодні також після лікарні ми зайшли з мамою до аптеки, купили ці препарати. І що ми? А, зайшли ми ще в маркет-топ по піцу. З'їли піци, і на вечерю потрібно щось буде приготувати таке смачненьке. Також з вами будемо готувати, бо прибирати потрібно. Повинен сьогодні був приїхати Боря, але він не приїде. Приїде він завтра. Завтра в обід. Що хотіла ще сказати з приводу обстеження? Це взагалі не боляче, це взагалі ніякого дискомфорту нема. Це так все проходиш вдесенько, ну, непомітно, тебе швидко, швидко так хоп-хоп-хоп подивився лікарі та жіночка моя. Я не знаю, скільки це зайняло хвилин, може хвилину-дві і все. А ще вона подивилася мої груди, сказала, що все добре, нічого там такого поганого нема. Сказала, що груди потрібно дивитися кожен місяць після місячних. Ну, просто так мацати її, щоб, якщо ти там помітиш щось, то потрібно звертатись до лікаря. Все, я була у державній клініці, нічого я за прийом не заплатила, ну, лише за набір гінекологічний, чи як він там називається, ну, там мені мама купувала. І все, і от за таблеточки. Продаються вони в аптеці лише по рецепту. Більше нічого не можу вам розповісти. Дуже хотіла по цим поділитися. Так що, отак от. Ми зараз з Нюсою йдемо в магазин по креветочки. Макарони точно вдома є? Да, макарони є точно вдома. Буде щось типу пасти. Аля паста. Тому ми зараз десенько спустимося або рожених, або креветків, або цих. Щось хотіла так вийти сказати. Ну, там ото де горошок, де кукурудза, спаржа, овочі. О! Ми знову збираємося в магазин. Я так після того кадру нічого не знімала. Але ми знову йдемо в магазин. Зараз я швидесенько переодягаюсь, і ми знову вибігаємо. Зараз тільки розчешуся. Вже сіла монтувати цей влог, бо якби по часу він довгий, а ввечері не хочу сидіти довго з монтажем. Думала, може після того розказу про похід до гінеколога закінчить цей влог. Але думаю, сьогодні вже дознімаю. Завтра почну новий. Все, йдемо. У Ані, до речі, отакі очочки, окуляри схожі на мої, а я свої десь знову положила. Поклала. Мене Нюся виправляє. Я не знаю, чи мене видно. Нюся виправляє, що поклала. О, це її такої форми. А це мої. Чому таке все? Полють. А мені здається, що і ті мені також. В принципі. Ну, не майже однакові. Підходять, так, не майже
однакові чуть-чуть у них трошечки, бачите, ці такі більш овальні, ці такі прямокутні. На вечерю сьогодні вирішили, що будемо готувати макарони, а ми ще взяли заморожені ці, як вони, овочі. Але я не знаю, що ми будемо з овочами тими робити. Напевно, не в цей раз. О. Так що? Він тут пробував новий спосіб нанесення брів, фарбування, не фарбування. О, взяла і у Нюсі помадку. І як буде, уложила. Уклала? Походу. Уклала свої брівки. Вклала. Вклала? Возможно. Тут таке сонечко світе. Класно. Ладно. Йдемо? Так. Да. Йдемо. Йдемо, йдемо, йдемо. Тільки ти нічого не закривай? Залишуй так. Ти закінчуй. Телефон. Йдемо? Закінчуй. Закінчуй, йдемо.